Чому український прапор повинен бути жовто-блакитним, а не синьо-жовтим? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube-канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу розповісти, чому насправді наш прапор повинен бути жовто-блакитним. Ви знаєте, є непроста дуже фраза, фраза метафізична, про те, що символи керують світом. І це дійсно так. І наші вороги це дуже-дуже добре знають. Ми цього не знаємо. Нас призвичаїли це забути. І, власне, коли ми говоримо про наші символи, зокрема про наш прапор, то потрібно відштовхуватися відразу від кількох речей. Перше, в основі кожного символу лежить певна метафізика. Духовні значення, духовні змісти, які закладалися в цей символ, закладалися самим Всесвітом, закладалися нашими предками впродовж багатьох поколінь. Чи знаємо ми своїх предків, зрештою, закладалися в наших прадавніх духовних традиціях, різних, дуже далеких, дуже глибоких, насправді. Наша духовність не починається з приходом християнства на територію Русі. І, власне, з точки зору метафізики, фактично в всіх релігійних традиціях жовтий колір символізує духовність, енергію, те, що ми називаємо енергією, навіть на побутовому рівні. Зрештою, сонце, сонячні промені, жовтий колір – по суті, сонце дарує життя всьому живому. Причому, якщо ми говоримо про українців, то всі наші предки, всі предки українців, насправді були сонцепоклонниками. Це дуже чітко можна відслідкувати на наших археологічних знахідках. І трипільці, і скіфи, і всі інші народності, які жили тут, це все були насправді сонцепоклонники. Енергія, вона... Вища енергія, вогонь, символ вогню в усіх релігіях. Енергія легка, інформація важка. Вогонь жовтий – це енергія, вода важка – це інформація. Енергія знаходиться над інформацією. Знову ж таки, ми можемо навіть згадати те, що всі великі цивілізації древності творилися завдяки великим річкам. Це і наша древня цивілізація, арійська цивілізація, трипільська цивілізація, це і єгиптяни. Це індійська ведична цивілізація, яка з нами також пов'язана, тому що навіть на рівні індійських епосів говорять про те, що Рама вийшов з наших земель. До речі, є дуже цікавий такий момент, на якому не дуже акцентують увагу різні історики, різні дослідники, але є Бхагавадгіта, божественна пісня, як такий один із сакральних духовних творів, одних із найдревніших в нашій цивілізації. І там, власне, Арджуна, як головний герой, духовним наставником якого є Крішна, б'ється під жовто-блакитними стягами. Це також дуже цікавий момент. Енергія вища. Дух вище над матерією. Дух є первиннішим від матерії. Кожен з нас з вами, з точки зору фізичної, ми сукупність там органічних сполук. Але ж є щось, що матерію одухотворює, що робить нас мислячими, що дає нам самоусвідомлення. Оця часточка Творця, яка в різних релігіях по-різному називається, вона нас і змінює насправді. Це і є дух в цьому самому первинному, такому неозначеному сенсі, який цей сенс, можливо, недоступний нам з точки зору, власне, фізичної, хоча ми всі звикли це вживати. До речі, з точки зору ведичної цікавим є моментом, що інь-янь, символ інь-янь, який ми всі знаємо, насправді майже в усіх випадках він малюється жовто-синім. Це також цікавий дуже епізод. Ну, знову ж, не акцентують на цьому увагу, але це знову ж таки пов'язано як енергія, інформація. Там вогонь та вода. Причому вода протиставляється вогню, але це насправді не зовсім так. І то є першоосновами життя, якщо ми зрештою до цього повернемося. Але крім от таких метафізичних міркувань, є ще міркування банальні геральдичні. Є достатньо чіткі закони геральдики, які визначають, що де і як має бути. Знову ж таки, ті закони геральдики насправді опускаються, базуються на основі розуміння певних метафізичних принципів. Те, що вогонь легший, ніж вода, це насправді метафізичний принцип, який можна по-різному розкривати, в тому числі і в такий достатньо простий спосіб, як я це спробував зробити.
З точки зору всіх геральдичних законів, в нас жовтий колір повинен бути зверху. Ви навіть вдумайтесь, до речі, як воно звучить. Жовто-блакитний. На одному диханні, насправді, жовто-блакитний. Воно вкорінено в нас, воно десь, знаєте, десь на рівні наших архетипів вже це є, вже це відчувається. До речі, там є деякі українські ютубери, ну, я трохи скептично до них ставлюся з точки зору українськості, тому що в деяких важливих деталях вони займають не українську позицію, але там вони крутили прапор туди-сюди і крутили там, от, який зверху, жовтий там, чи синій, перевертали жовтий, синій там і так далі. Знаєте, ви мені скажіть, як треба крутити жовто-блакитний, щоб вийшов синьо-жовтий? Блакитний і синій, насправді, це два різні кольори. І в геральдиці це два різні кольори. Це важливі, оці відтінки, вони дуже важливі. Знову ж таки, диявол ховається в деталях. Повернемось до історичного моменту, як радянська, пострадянська влада вже в незалежній Україні, хоча я вважаю формально незалежні, тому що справжню незалежність ми здобуваємо саме зараз, як затверджувала нашу символіку. Була незначна демократична меншість і тотальна конституційна комуністична більшість, колишні комуністи, комсомольці і так далі. Щоправда, та більшість, як і та меншість, були дуже висококваліфікованими. З точки зору знань, з точки зору вчених ступенів, життєвого досвіду, біографії, там, досвіду виробничих там, і так далі, і так далі. Чому комуністи категорично відмовились закріпити жовто-блакитний стяг як офіційний символ України? Вони всі навідріз відмовлялися. Знаєте чому? Тому що це був офіційний стяг УНР, а потім це був офіційний стяг насправді УНівців. Після розколу там бандерівців, мельниківців, там бандери досить цікаве формулювання, яке можна пояснити, чому так. Ну, зрештою, на Бандеру мав певні впливи такий собі Рікоярий. Для дослідників історії це досить багато каже те, про що я озвучив. Ну, а глибше пірнати в цьому відео, в цю тему я не хочу. А от Коновалець і Мельник використовували саме жовто-блакитний прапор. Жовто-блакитний прапор використовував Бульба Боровець. Той, хто створив насправді УПА. Коли більша частина людей говорить УПА, Українська повстанська армія, всі чомусь думають, що це зробили ОУН там, чи Бандера, чи ще щось. Ні, це зробив Бульба Боровець. І Бульба Боровець чітко пише, що жовто-блакитні наші прапори. Комуністи категорично відмовлялися через УНР, з якими воювали, і через УНівців, з якими також воювали. От така реальність. Ну, а та меншість, яка була високопатріотична, яка, зрештою, і здобувала, скажімо так, певну незалежність в тих обсягах, в яких це було можливо, вона просто не могла фізично продавити це питання. І, зрештою, там досить мало осіб дуже глибоко розуміли оці всі сакральні речі, метафізичні речі, і геральдичні, і історичні, про які я, власне, кажу. Скажімо так, цим символам не надавали потрібного значення, потрібної ваги. Але з точки зору метафізики, до речі, важливий акцент, який треба озвучити. Дух – енергія зверху, вода – інформація знизу, сонце зверху, вода знизу. А що буде, якщо ми перевертаємо? Все стає з ніг на голову. Хто починає керувати суспільством? Торгаші, які заради своєї вигоди продадуть все, які будуть торгувати навіть українською кров'ю. Що ми зараз бачимо? Що ми бачили перед тим? Хіба не так? Не творці, не люди морально здорові, які керують державою, власне, в інтересах всього народу, в інтересах того, щоб народ жив тут, жив заможно, розмножувався, збільшував чисельно, щоб людина здатна була реалізовувати свій творчий потенціал. А в результаті такого перевертання хто починає керувати? Паразити, браконьєри, паразити, фарисеї, які постійно брешуть. Ті, для яких життєве кредо після нас хоч потоп. І ви подивіться, до якого стану довели Україну, яка була однією з найрозвинутіших держав світу. Третій ядерний запас, космічна держава, а далі не здатна себе самостійно захистити. Це все також не просто так.
Причому наші вороги дуже добре знають, що символи керують світом. Коли московські окупанти зайшли в Крим, перше, що вони зробили, знищували будь-що українське. Будь-що жовто-блакитне, будь-що пов'язане з Тризубом, з українськими діячами, всі пам'ятники і так далі. Всі люди, які опинилися в окупації, вони повинні були відчути себе відірваними від того українського на духовному рівні. А коли ти відірваний від своїх коренів, ти вже ослаблений. Вони це розуміють. Чи ми це розуміємо? Власне, в цьому місці я хочу перейти до аргументації саме історичної, і зачитати кілька моментів абсолютно конкретних істориків, які досліджували дане питання. І поки я буду зачитувати, я також розміщу в цьому відео певні фотографії, архівні фотографії, адже деякі символи, саме жовто-блакитних наших прапорів, вони збережені, і я думаю, що це буде цікаво для наших глядачів. Власне, перше, що я хочу зачитати. Дослідник української символіки Тадей Скотинський констатує, що при горизонтальному поділі щита на два поля геральдичний закон приймає горішнє поле за перше, більш почесне, а долішнє поле за друге, побічне. Тимто в горішньому полі або в горішній смузі українського прапору мусить бути барва жовта, а в другому, в долішньому, блакитна. Тадей Скотинський, український герб та прапор, Львів. Товариство «Просвіта», 1935 рік, 33 сторінка. 1935 рік, 33 сторінка. Таке його рішення. Хочу на цьому закцентувати увагу, бо в нас дуже люблять фальсифікувати цей момент. А ось, власне, інша праця вже нашого сучасника, професора Володимира Сергійчука, якого ви досить часто можете читати на сторінках нашої газети «Сурма». Видатний, насправді, історик і широко відомий серед українських патріотичних націоналістичних кіл. В своїй праці «Національна символіка України» він пише: «Підкреслимо, що перший прапор УНР жовто-блакитний, і це відповідало вимогам геральдики. І не тільки тому, що золотий тризуб і львівський лев накладалися на синє поле, а відтак цей колір мав бути зверху. При виборі кольорів спеціалісти враховували те, що згідно з законами геральдики барви герба розміщувалися у верхній жовтій смузі, а барви щитового поля – в нижній. Але вже до цього само по собі склалося, що створюючи різні емблеми як державного, так і масового вжитку, їх автори постійно зображували тризуб золотим у блакитному полі. Треба сказати, що такий порядок кольорів жовто-блакитний на державному прапорі Української Народної Республіки сприймався не всіма. Знайшлися прихильники синьо-жовтого прапора, котрі піднімали на щит свою концепцію – символіка синього неба на Україні над її золотими пшеничними полями. Навіть в середовищі Центральної Ради вони знайшли тоді своїх однодумців. Але цю дискусію припинив Грушевський, закріпивши вже прийняту порядковість своїм високим науковим авторитетом. Володимир Сергійчук, «Національна символіка Україна», Київ, видавництво «Веселка», 1992 рік, 83 сторінка. До слова сказати, що Михайло Грушевський, попри ту всю сфальсифікованість української історії, тому що насправді в українській історії Грушевський і Винниченко відіграли зрадницьку і надзвичайно негативну роль, але він як вчений історик був дуже педантичним, дуже скрупульозним. І він глибоко досліджував це питання, і через те в силу своєї власне професійності, через яку він переступити не міг, прапор УНР якраз і був жовто-блакитним, опираючись ще й на певні козацькі традиції. Є там відома картина московського художника Репіна, де видно козацький прапор жовто-блакитний, там і так далі. Але і це ще не все, що я хочу вам зачитати. Довідка Академії наук УРСР від 10 березня 67 року про походження жовто-блакитного прапору та гербу УНР. Повернувшись на Україну в обозі окупаційних армій австро-німецького імперіалізму в лютому 1918 року ціною зради інтересів українського народу, ну це ж радянський час, Центральна Рада розгорнула гарячкову законодавчу діяльність. 1 березня 1918 року було ухвалено герб так званої Української Народної Республіки УНР. В основу його було покладено, за пропозицією професора Михайла Грушевського, тризуб, родовий знак династії князя Володимира, який зустрічався на монетах Володимира, Ярослава та інших київських князів. Тризуб – це символ рибальського знаряддя, дуже глибоке розуміння в радянських істориків.
які зустрічаються в різні часи в різних народів стародавніх часів. Прийнято було проекти двох видів тризуба – великий і малий, виконані художником Кричевським. Своє походження жовто-блакитний прапор українських буржуазних націоналістів, ну як же ж нас треба було затаврувати, веде з 1848 року, коли Галицька Руська Рада прийняла за національне знамено жовтого лева, що спирався на скелю на синьому фоні. В основі було покладені традиції герба Галицької держави в 14 столітті Руського воєводства та герба міста Львова. 14 столітті Руського воєводства та герба міста Львова. От така ситуація. Науковий співробітник Інституту історії Академії наук УРСР, кандидат історичних наук Ощусь. От така ситуація, власне, саме в історичних джерелах. В тих джерелах можна покопатися ще більше. Я спеціально до цього відео додаю чимало фотографій. Фотографії шевронів з нашої символіки, символіки ОУН, символіки часів там, УНР, часів січових стрільців і так далі. Все це говорить про жовто-блакитний наш прапор. І я особисто впевнений, що нам його перевернули не просто так. Причому, ви розумієте, тут треба розглядати окремо питання ляльководів, які хотіли, щоб нам його перевернули, і дегенератів, з допомогою яких, власне, виконували такі речі. Дегенерати, виконуючи те, що їм наказують сценаристи, вони не до кінця розуміють, наскільки великий і глибокий приціл може бути в сценаристів. І ну, це помітно повсюди, насправді. Особливо, якщо ми глянемо на деякі певні відомі телесеріали, які мають фантастичні і фатальні наслідки для історії України, для сучасної історії України, яка, власне, пишеться українською кров'ю. До речі, до слова, коли ми говоримо про український прапор і про українську кров, якщо на жовто-блакитний стяг потрапляє кров, то саме жовто-блакитний стає червоно-чорним. Жовтий стає червоним, а блакитний стає чорним. Випадковість, правда, перевернули нам. І вже на завершення нашого сьогоднішнього відео я скажу дуже важливу деталь. Знаєте, є в Україні, мабуть, кілька мільйонів прихильників, тих, хто вважає, що треба перевернути прапор. Серед них є певна група людей, які постійно на цьому наголошують, і які говорять, що от перевернемо прапор і тоді заживемо. Воно так не працює. В метафізиці воно так не працює. На рівні всіх релігійних традицій воно так не працює. Чому? Тому що так звана карма, чи хочете відповідальність і причинно-наслідковий зв'язок, спокутується завжди на фізиці, в нашому фізичному житті. Спокута і каяття – це наші дії. Ну, не тільки дії в сенсі фізичному, але в цілому це наші дії. І саме на фізиці відбуваються ті процеси, які повинні відбутися. Це те, що ми маємо усвідомлювати. І в контексті, власне, прапора ми повинні розуміти, що повернути той прапор, який відповідає нашій метафізичній, нашій історичній і геральдичній традиції, ми зможемо тільки тоді, коли влада в Україні стане українською. Не може бути так, щоб не українська влада робила речі, які будуть захищати український народ. В них базово інші інтереси, в них інші цілі, в них інша мета. Це треба усвідомлювати. Тому оці всі крики, що перевернемо прапор і тоді зразу все зміниться – ні. Ми повинні, закатавши рукава, власноручно в Україні наводити лад і все змінювати. І одним із тих елементів змін, який буде нам допомагати на рівнях духовних, на рівнях сакральних, буде в тому числі і повернення нашого справжнього прапора. Дякую вам всім за увагу. Вважаю, що ця інформація дуже важлива. Прошу вас вподобати, прокоментувати, поширити. Підписуйтесь на канал. Підписуйтесь на ще один мій канал «Мухачов Назар». Дякую всім за інформаційну підтримку. Дякую, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.